Ми були на благодійному вечорі, де ми виступали. На вечорі збиралися гроші для хворих дітей. Хочеться ділити добро, і ми обов'язково повернемося. Ми сиділи за одним столиком. У нас стояв напис VIP. Я не думаю, що коли-небудь вони бачили перед своїми очима напис VIP, причому це було написано для них. Тому от вони вперше були VIP-ами в своєму житті. Very important person. Нам було незручно через те, що ти не знаєш, як ти маєш себе поводити. Що тут потрібно робити, як сісти, хто це з боку біля тебе. Ну, пізнаєш людей, так ти їх бачиш. І зразу так на них дивишся і так якось перестрашно. Це ж та людина, це ж то. Мені дуже сподобалася фраза Ігоря Васильовича, коли він сказав, одяг для чоловіка не головне. Так само для людини. Не основне те, що оточує тебе, основне, що в тобі. Добрий вечір, шановні друзі. Ми ще раді сьогодні бути разом з вами. Через те, що знаємо, на такі вечори погані люди не приходять. Ми познайомилися, класні хлопці, прості хлопці. Вони коли виходять, то тут у них в очах написано, що хлопці реально хочуть піднятися до якихось вершин, да, і в них це йде якби з душі. Я вважаю, що тривога в новому ефірі була найкращою. Они продвигаются, исполняя песни на украинском языке. Это палка о двух концах. То есть либо это угол, либо это туннель, в конце которого виден свет. Так мы співаем народные песни, так мы співаем украинские песни. Але это наше. Это наше триодине. Это их история. Проходить ефір, і ти такий окрилений, ти піднесений, тебе повні груди повітря, і ти хочеш далі працювати. Ти готовий брати вже сьогодні пісню і йти далі. Тріода. Я так мрію за тобою,
як ніколи ніхто не млів. Так се дивлю за тобою, що й не мушу казати слів. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба одна земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддав би я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе. Браво, хлопці! Як приємно бути жінкою, коли про кохання співають такі чоловіки, як ви. Правда, дівчата? Чули? Ми тут перед виступом вашим поринули у спогади вашого наставника у ті часи, коли він був юний і романтичний. Круто дізнатися також, яке було кохання у кожного з вас. Хто перший? Моє кохання зараз тут в залі, і ця композиція була для неї. Вау! Її звати? Ксенія. Ваші оплески? Так, Володя. Ну, давай, розкажи нам правду. Моє перше кохання, напевно, що було в дитячому садочку. А було через те, що, напевно, в неї був такий самий набір олівців, як в мене. О, чудово. І як її звали, пам'ятаєш? Пам'ятаю, вона, напевно, зараз нас дивиться. Ну, їй буде приємно. Ну, нехай це буде секрет. Ну, добре. Напевно, вона тебе досі любить, бо як ти боїшся, що вона про це дізнається? Саша, ну, чекаємо. Бо ти не вмієш обманювати, я знаю, але ну що ж. Можна я просто промовчу? Добре, тоді я буду думати, що твоє перше і на справжнє кохання ще попереду, добре? Так буде нам всім приємніше, гаразд? Добре. Іра, як тобі освідчення хлопців? Добрий вечір, Оксана, добрий вечір, замечательный коллектив Триода, добрый вечер, дорогі зрителі, телезрителі, добрий вечір, в конце концов, вообще вся планета. Угу. Вот, я вас рада всех сегодня чувствовать. Ребят, ну вы прекрасны, вы мне нравитесь очень, и я хочу, чтобы вы знали, что я за вас болею тоже. Дякую. Серега? Добрый вечер, уважаемые телезрители, уважаемая аудитория, уважаемые коллеги, замечательная Оксана и ребята. Я хотел бы тоже сказать, что я за вас болел все это время и продолжаю болеть. Однако, пусть вот то, что я сейчас скажу, не прозвучит как критика, вы исполнили по-своему эту песню, своеобразно, так как только вы это умеете сделать. Но у меня легкое вот недопонимание по поводу несоответствия брутального образа, то есть образ, картинка такая очень брутальная, а вокал скорее не для рока. То есть вот Игорь сказал, что вы втроем мощно умеете любить, но Вакарчук одним своим голосом, конкретно в этой песне, добивается большего эффекта. То есть, возможно, это слишком рокерская песня. Но вы все равно, тем не менее, сделали это по-своему, и это интересно было. То есть я уверен, что многим понравилось это. Дякую. Сергею. Добрый вечер, дорогие друзья. Хотя уже который вечер
для меня на X-Factor не совсем добрый, и была очень тяжелая неделя, когда мне хотелось вообще все бросить и уйти. Но именно ваша поддержка колоссальная. Я даже не ожидал, что у меня такое количество почитателей. Люди, которые слали мне добрые письма в поддержку и в смс-ках, и в личную почту, и в интернете. Так много, что я даже все не успел прочитать. Это десятки, может быть, даже сотни сообщений поддержки, одобрения. Это невероятно. Это так здорово, это так ценно. Спасибо вам, родные. Кстати, сегодня в этом зале присутствуют представители моего фан-клуба во главе с Любовью Милицыной. Люди, которые очень много для меня сделали. И то, что вы видите меня здесь в тонусе, а не уже вот так вот почившим где-то в бозе, это во многом их заслуга, их поддержки, их любви ко мне. Я это помню, знаю, очень ценю. Мой поклон вам, друзья. Что касается ребят, прекрасное выступление. Действительно, я очень люблю эту композицию Святослава Вакарчука. И она очень такая нежная, любовная, воздушная и тайная, мистическая. Там есть мистика. Вот это вот такая вот мелодия так ложится на душу, и ты понимаешь, что это сердечное чувство, о сердечном чувстве речь. И ребята это донесли. Особенно мне понравился Саша. Вот он доминировал в этой песне. Он как-то вот выделился, и жест заработал, и взгляд. Володя, Андрей как-то ему больше ассистировали. Ну, тоже, конечно, замечательно пели. Но вот Саша, мне кажется, Саша, это был больше даже твой сольный номер. Замечательно было все исполнено. Спасибо. Дякую. Ігоре. Я вважаю, що ми задали правильний тон. Ми сьогодні гурти будемо співати про сильне кохання, про кохання сильних хлопців, такими, якими ви бачите перед собою тріоду. І я закликаю всю Україну кохати один одного, інакше ми всі вам зробимо ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось це, про що співала тріода. Спасибі, мені сподобалось. Дякую. А я знаю, куди так